Здається, ми в ефірі. Якщо ми в ефірі, Ну, то це чудово. Це означає, що я можу сказати: всім ласкаво просимо назад до ноунейм подкасту. І мені навіть незвично говорити ці слова українською, тому що останні наші випуски за півроку всі були англомовні. А тепер ми знову повертаємося до української мови і до українських гостей. Сьогодні в нас надзвичайно цікавий гість, пан Віктор Жора, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації та цифровізації. До служби Держспецзв'язку Віктор був керівником відомої компанії InfoSafe IT, у сфері працює з 2000 року і весь час є активним учасником української спільноти спеціалістів з кібербезпеки. Ви, певно, його знаєте за наших новним Конс. А зараз Віктор бере участь та керує створенням багатьох комплексних систем захисту інформації загальнодержавного значення та, певно, займає найцікавішу позицію з точки зору спостереження та реакції на інформаційно-технологічний аспект війни. Пане Віктор, ласкаво просимо до подкасту. Вітаю вас. Хочу нагадати, що, як і на всіх наших попередніх випусках, ми збираємо гроші для підтримки України. Цього разу у нас, оскільки український випуск і український спосіб збору, це вже буде баночка Монобанку, посилання на яку ви зможете знайти в усіх дескрипшенах, описах до цього епізоду та в посиланнях в чаті на Ютубі, якщо зараз його хтось дасть. Дуже дякую. Пане Віктор, наскільки ми знаємо, ви нещодавно теж були на Американщині в пустелі, так би мовити, майже Невади, де були на конференціях DEF CON та Black Hat. Наскільки я розумію, ви на обидві встигли завітати? Ні, лише на Black жаль, Hat? я був тільки на Black Hat, і я був лише 2 дні. На DEF CON не було часу залишатися. Можливо, іншим разом. Ну, це в принципі правильно. Чи була, по-перше, які ваші враження загалом, і чи відчувалася підтримка хакерської аудиторії, хакерської IT-спільноти, яка відвідала, скажімо так, Black Hat до України? Ну, перш за все, мені здалося, що Black Hat – це не зовсім хакерська конференція. Звісно, вона має свою історію, але зараз це чи не найбільший і найповажніший форум фахівців з кібербезпеки. І мені здалося, там представлені всі учасники цього ринку, і officials, і представники комерційних компаній, звісно, і хакерська спільнота, і дослідники. Ну, загалом дуже така різноманітна аудиторія. І враження, насправді, я, чесно кажучи, давно мріяв потрапити на цю конференцію, але цього року з'явилася можливість навіть виступити там, і ну, я не міг нею знехтувати, зважаючи на те, що це один все-таки з головних майданчиків, і це місце, де збираються люди, які приймають рішення, і можливість донести до них наші меседжі, безпосередньо розповісти про перебіг кібервійни в Україні і мати зустрічі в кулуарах дуже важливі. Це вся ця сукупність, вона, власне кажучи, і спонукала мене туди поїхати. Хочу сказати, що враження від самої конференції, від масштабів, ну, неймовірні. Я ніколи не уявляв, що це настільки велика маса людей, і що це настільки масштабне веню. І виставка, і декілька паралельних потоків, які там ідуть, і взагалі все, що відбувається навколо конференції, навіть торгівля мерчем, ну це якісь справді гігантські масштаби. І ну, я дуже задоволений цією поїздкою. Моя особиста інвестиція в цю поїздку, вона виявилася дуже вдалою.
Це при тому, що ця конференція, вона, певно, все ще відновлюється від ковід-пандемії, і на попередніх, мабуть, було ще більше людей. Щодо хакерів, мабуть, Black Hat зараз вже коректніше назвати конференцію бувших хакерів, які тепер вже на значно більш офіційному рівні працюють через компанії або навіть державні органи. До речі, про державні органи. Чи відчувалась підтримка також від якихось державних організацій порівняно з приватними компаніями на Black Hat? Чи не вдало, якщо ваше спілкування дозволить, так би мовити, це розкрити? Безумовно. Загалом в усіх поїздках і усіх спілкуваннях з нашими іноземними колегами я відчуваю шалену підтримку України, підтримку того, що ми робимо, багаточисленні підтвердження правильності наших дій, захоплення нашими діями в кіберзахисті. І оскільки я зауважив, що на конференції представлені абсолютно різні верстви, то ті овації, які були після нашої з колегами з ІСЕТ презентації, ну там значна частина це висловлення поваги до України і підтримки. Тобто, безумовно, і в приватних бесідах з представниками хакерського ком'юніті, і з представниками офіційних агентств, в тому числі партнерських, і, безумовно, з бізнес-сегментом. Всі висловлювали максимальний рівень підтримки і солідарністю з Україною і готовність допомогти нам в будь-чому. Тому загалом це така теж непроста робота – ідентифікувати всі наші потреби і зробити їх адресними, тобто спрямовувати ті пропозиції численні про допомогу, які ми отримаємо, спрямовувати їх максимально ефективно, тобто не вимагати не просити у людей того, чого вони не можуть дати, натомість максимально ефективно прилаштовувати ту допомогу, якою вони можуть поділитися. І, власне кажучи, окрім виступу, який мав такий характер, виступ був протягом 5 хвилин, тобто це, в принципі, була презентація, яка стосувалася подій в Україні, тих подій, які передували російській збройній агресії, і безпосередній розгляд кейсу Industroyer 2, але мої меседжі були достатньо короткими. Натомість це дуже важливо, що вони прозвучали з великої сцени, і вони стали каталізатором дуже плідного спілкування у кулуарах протягом наступних 2 днів конференції. Тобто вранці в середу був виступ, і далі 2 дні безпосередньо спілкування з багатьма учасниками, інтерв'ю, офіційні зустрічі, неофіційні. І це все було дуже цікаво, насичено і, сподіваюсь, плідно. Спостерігаючи за західною пресою, можна зробити висновок, що вашу поїздку однозначно помітили, і ряд видання написав статтю про це. У деяких з них вас назвали Head of Ukraine Cybersecurity, що, звичайно, серед української спільноти викликало ряд уточнень, і чи правильно переведена позиція, чи ні, нашому народу лише дай обговорити. Але, тим не менше, в Україні дійсно існує багато, або, скажімо, декілька організацій на державному рівні, які опікуються комп'ютерною безпекою. Це і Держспецзв'язок, і CERT.ua, і Мінцифри. Інколи не дуже зрозуміло, хто за що відповідає. Ви могли б, з вашої точки зору, описати коротко, як розподіляються сфери впливу і сфери відповідальності між цими організаціями? Так, безумовно. Назвати мене Head of Ukrainian Cybersecurity було явним перебільшенням. Мені ще більше подобається Top Cybersecurity Official. Це більш відповідає реальній ролі. Справа в тому, що... Вибачаю, що перебив. Ви знаєте, це насправді більш відповідає, мені здається, поточному стану західних ЗМІ, коли
ай, не будемо розбиратися, от десь так, якийсь Це- official, типу. Руслан, це просто був внутрічок. Ми Вітю вже досить давно, підколюємо за оцей от бренд, знаєш, Top Cyber Security Official, всіх медіа. А, до речі, хто це так провтичив? Хто так тебе обізвав? Top Cyber Security Official – це в моєму перекладі людина, яка має стосунок до керівництва якоюсь тематикою. Ні, це якщо воно ще... Cyber Security, Хто це? Мені здається, що Лоренцо це написав. Лоренцо? А де він зараз? Wired? Так. Це, звісно, редактура на рівні там зараз. Ну ладно, окей. Справа в тому, що насправді, якщо інтерв'ю або будь-яка поява в медіа, вона готується, в тому числі узгоджується з нашою прес-службою, там є можливість це поправити. А оскільки це було фактично на теренах конференції і в режимі лайв, то не сильно ми мали можливість це відкоригувати. Розумію, що в будь-якому разі треба людину, з якою ти спілкуєшся, представити, і в переважній більшості це звучить так: там Deputy Chairman або там Chief Digital Transformation Officer of SSCP. Це розуміє, що для декого може бути важко така конструкція, розібратися в перипетіях української кібербезпеки для якогось там топового світового видання. Але тим не менш назвали і назвали. Ну, так. Можу прокоментувати це таким чином. Якщо справді поставити задачу ідентифікувати керівника української кібербезпеки, то більше всіх на цю роль підходить Верховний Головнокомандувач. Оскільки в країні насправді існує 9 або вже 10 основних суб'єктів національної системи забезпечення кібербезпеки. Їхні ролі виписані в стратегії кібербезпеки і в законі про основні засади забезпечення кібербезпеки, поки що чинному в поточній редакції. І мені здається, що безумовно там певні ознаки оверлапінг присутні, але в цілому розподіл обов'язків він є достатньо правильним. Наприклад, служба, яку я представляю, Держспецзв'язку, до складу якої входить урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події, розробляє і впроваджує державну політику в сфері кіберзахисту. Інші агенції, наприклад, Департамент кіберполіції Національної поліції, займаються боротьбою з кіберзлочинністю. Департамент контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки СБУ займається, відповідно, контррозвідкою в сфері інформаційної безпеки і так само розслідує кіберзлочини, пов'язані з національною безпекою. Є 3 розвідувальні агенції, є в нас Міністерство оборони і Генеральний штаб ЗСУ. Там теж своя сфера відповідальності. Є Національний банк, який є регулятором в фінансовій сфері. І є Міністерство закордонних справ, яке в майбутньому, сподіваюся, буде виконувати обов'язки такого такі комунікаційні обов'язки з світовою спільнотою, займатися кібердипломатією. CERT-UA це виходить як Incident Response, такий у нас. CERT-UA? Так. CERT-UA, так, судячи з назви, це Incident Response, але окрім CERT-UA в складі Держспецзв'язку є Державний центр кіберзахисту. В ньому функціонує Security Operation Center. В ньому є система захищеного доступу до мережі інтернет. Тобто ми надаємо послуги захищеного інтернету органам державної влади. Є Національний центр резервування державних інформаційних ресурсів. Є управління, яке займається оцінкою захищеності інформаційно-комунікаційних систем, аудитом безпеки. Є тренінговий кіберцентр. Тобто є багато напрямів роботи, і серед тих 95 функцій, які є в Держспецзв'язку, кіберзахист має достатньо серйозні позиції і
з початком війни мені хочеться сподіватися, що нашу роботу в цьому напрямку помітили набагато більше людей, ніж раніше. Які, з вашої точки зору, найбільші виклики сьогодні в кібервійні, про які ви можете говорити? Знов таки, в деяких публікаціях з'являлися акценти, які в тому числі були зроблені в інтерв'ю. Скоріше стосувалося, що нового ви побачили в кібервійні, і я відповідав, що це, наприклад, використання вайперів, на відміну від ransomware, які для країн західного світу є однією з найбільших загроз зараз. І є подекуди помітна координація між кінетичними атаками і кібератаками. І чому це нове? Ну, очевидно, кінетичних атак раніше не було. Тому там, де простежується ця координація, можна робити певні висновки. Але не це є найбільшими викликами. Мені здається, що сама інтенсивність атак є найбільшим викликом. І те, що вони є на поточному етапі ведення війни абсолютно хаотичними. Тобто ми спостерігаємо відсутність якоїсь стратегії, спостерігаємо опортуністичний підхід супротивника в пошуку будь-якої можливості атакувати, знайти вразливості, знайти якісь слабкі місця в нашому захисті і вже потім приймати рішення, яким чином це використати. Очевидно, що фокус зберігається на критичній інфраструктурі, на органах державної влади, фінансових інституціях, медіа. Так само під загрозою є телеком-сегмент, але всі ці речі ми по великому рахунку прогнозували раніше. Ми розуміли, на що буде звертати увагу супротивник, і там, де ми могли підготуватися завчасно, безумовно, ми вжили заходів ще до війни. Ну і по великому рахунку всі ми розуміли, що агресія буде тільки наростати, і статистика, яку, зокрема, збирає наш CERT-UA, свідчить про зростання кількості кіберінцидентів до 10% за квартал. Тобто це протягом останніх 2 років, щонайменше. Тобто тренд цей був, він був очевидний, і в разі, якщо справді починаються бойові дії, ми усвідомлювали чітко, що активність ворога в кіберпросторі буде значно вищою. І вона продовжує такою бути. Тому я б це вважав основним викликом, з яким ми щоденно стикаємось в нашій роботі. Але сподіваюся, що ці півроку показали те, що фактично ті червоні кнопки в Росії, якою лякали і якою в яку продовжують вірити наші західні колеги, вона фактично відсутня. Тобто, якби ворог справді мав можливості завдати істотної шкоди нам у кіберпросторі, то я не бачу жодного аргументу, чому цього не сталося протягом Це вже було цих 6 місяців. Так. Мені здається, це було дуже популярно. Так само, як і помилка в оцінці capabilities, так, в традиційній війні була зроблена багатьма і західними організаціями, і не знаю, чи про наші не будемо говорити, але мені здається, дуже багато вірили в всю надзвичайну силу Російської Федерації. На щастя, це виявилось не зовсім так, проте війна триває і ціна все одно висока. Проте ми з Російською Федерацією боремося в інформаційному просторі вже значно довше, ніж півроку, і до цього їхні ІПСО мали досить серйозний успіх, при тому не лише проти України, а й проти Сполучених Штатів, багато які відбувалися в населенні на європейські країни. Але тим не менше, з 24 лютого Україна досить успішно веде боротьбу з пропагандою, з дезінформацією, і, власне, майже, мабуть, всі закиди, які робить Росія, вони
зрештою, не сприймаються всерйоз західною спільнотою, і з цього можна робити висновок, що Україна дуже успішно веде боротьбу на цьому полі бою, так би мовити. Як ви гадаєте, як нам так це вдалося? Чому було стільки проблем в Сполучених Штатах, в Європі, але Україна досить нормально тут стоїть і продовжує боротися? Насправді, правду значно легше доносити, ніж брехню, принаймні артикулювати. І Не треба слідкувати за тим, що ти говориш. можливо, так. Насправді, Україна не тільки ефективно захищається, вона в інформаційному просторі навіть ефективно контратакує. Ефективно маю на увазі з точки зору використання ресурсів. Якщо пам'ятаєте, з першого дня війни українці масово включилися в таку інформаційну кампанію в соцмережах і в безпосередньому спілкуванні з громадянами Російської Федерації, намагаючись донести правду про цю абсолютно неспровоковану, несправедливу і жахливу війну. Чи було це ефективним з точки зору результату? Ну, на мій погляд, ні. Оскільки, мабуть, ми теж мали хибне уявлення відносно справжнього рівня підтримки війни в російському суспільстві. Але в той же час війна продовжується, і я думаю, що протестні настрої в ньому будуть з плином війни і з надходженням нових домовин з полів битви в Україні будуть зростати. Але головне, що українці показали абсолютно згуртованість в боротьбі з пропагандою. Тобто, з одного боку, як ми бачимо, російська пропаганда виявилася абсолютно неефективною на території України. Українці комунікативно виявились дуже ефективними і вправними для того, щоб передові світові медіа транслювали наші наративи, правдиві, очевидно. І абсолютна прозорість ситуації, адже ми маємо справу з війною добра і зла, і тут немає сірих зон. От ця простота ситуації, вона є так само дуже споміжною в донесенні правди до світового суспільства. І мені здається, що народи країн, що звичайні громадяни, вони в нашому інформаційному суспільстві гостро потребують справедливості. Ну, тут можна довго дискутувати на цю тему, але відчуття несправедливості, з яким зіткнулись ми, і яке очевидно всьому світу, воно в тому числі створило такі хвилі інформаційного спротиву, інформаційні такі кампанії в країнах, які нас підтримують, фактично спонукаючи уряди надавати Україні більш предметну підтримку. Стосовно подальшого перебігу подій, зараз ми спостерігаємо те, що російські дезінформаційні кампанії намагаються адаптуватися і, використовуючи такий тривалий перебіг війни, особливо там певні ризики, пов'язані з критичною інфраструктурою, вони просто намагаються доносити меседжі такі шантажу фактично до всього світу. І від того, як ми будемо цьому протистояти, не роблячи помилок, і від того, наскільки ефективна наша буде комунікація з світовою спільнотою, залежить, чи вдасться нашому ворогу отримати хоч якийсь проміжний успіх в його дезінформації. Але при цьому не слід забувати те, що певна інертність, яку демонструють в частині підтримки України деякі з наших партнерів, це і є результатом
пропаганди і дезінформації, яку Російська Федерація роками успішно насаджувала в західному суспільстві. Це, мабуть, перша війна, яка такого масштабу війна, яка фактично в режимі реального часу транслюється онлайн. Так? Тобто ми майже миттєво отримуємо відеозаписи. Звісно, не всі, але тим не менше, так? В людей є змога фактично слідкувати за цим просто з екранів. І тим не менше, Україна має швидкість і якість інтернету в Україні в умовах війни, вона ледь не краще, ніж в США на даний момент. Краще. А то й краще, так. Руслан, я тягну руку, коротше, кожен раз. Ти не звертаєш на це увагу. Ти має буде перебивати. Я старався і за всіх сил. Звичайно. Ні, дивіться, я би хотів просто, поки ми не переступили до іншої теми, спитати у Віктора думку щодо ось цієї, завершити думку щодо стратегічної незв'язності дій Росії у інформаційному просторі. Вони ж, у нас в програмі це 2 питання, але вони ж доктринально не розділяють кібер і інформаційні операції. Для них це там в одному спектрумі, коротше, доктриною визначені дії, які вони там щось там роблять. І, в принципі, з їхньою загальною стратегією досягнення максимальних цілей без вступу в безпосередній військовий конфлікт, воно чудово інтегровано. Так? Тобто вони роблять все, що можуть, дивляться, що вийде. Якщо вийшло хорошо, значить хорошо, а якщо вийшло не то, що хотілося, то значить не Петя. І от ми зараз розглядаємо ефект їхнього кібера на перебіг війни, мені здається, звужуючи все не просто от до кібера, а ще й до типу кібероперацій, які передбачають настання якогось певного ефекту, якоїсь певної події. Ми події не бачимо, тому ми робимо висновок, що російський кібер слабкий. Я зараз буду адвокатом дьявола таким, але задам таке питання. От ми, може, не в той бік дивимось, тому що persistence операції, ті, якими там славляться всякі NSA, GCHQ і так далі, вони, їх же не знайдеш, поки не шукаєш. Так? От це дуже, дуже цікава їхня особливість. Їх треба реально шукати проактивно, і тоді ти їх знайдеш, і тоді ти побачиш, що вони тривають. І лише в якийсь момент, там, коли це тактично необхідно, або просто у когось знову поганий настрій в Кремлі, вони перетворюються на операцію впливу. Так? І таких операцій ми просто не маємо статистики, тому що у нас умовно там не скрізь в Україні, не на всіх системах сенсори. Правильно? Це ж правда. На дуже невеликому відсотку наших систем такі сенсори є для того, щоб щось там десь на табло блимало. Так? І ми тут не можемо щось стверджувати однозначно. В той час, як, допустимо, там в інформаційній площині, очевидно, що Україна дуже активно веде інформаційну боротьбу з Росією, причому її ж методами на тактичному рівні, і при цьому краще. Так? Але в кібері все трошечки інакше. От тут немає у нас ситуації, коли ми робимо оптимістичні висновки на неповних даних. Чи все ж таки у нас є достатня фракція систем, на яких такі сенсори застосовані, і у нас є досить даних для того, щоб зробити висновок, що persistence операції також не дуже активні, щоб екстраполювати його там на всю решту України? Цікаве питання, насправді. Почну з кінця. Насправді, на критичних системах, якщо ми беремо державний сектор, ми маємо сенсори, і навіть статистика по тим організаціям, які вже стали жертвами, свідчить про те, що їхній процент незначний. Тобто, якщо б насправді вони мали персистентний доступ до більш критично важливих установ і організацій, і ресурсів, мені здається, вони б залюбки їх використали на відміну від того, що вже було зроблено. Тобто, вони кращі кандидати на конвертацію операції в операцію впливу, так? Саме так. І оскільки одним з важливих напрямків нашої роботи є якраз
харденінг інфраструктур, і критичних інформаційних інфраструктур, і мереж органів державної влади, пошук якраз віддалених доступів, пошук присутності ворога в наших інформаційних системах є одним з важливих напрямків. І знов-таки, чи є вибірка, якою ми оперуємо, достатньо для того, щоб робити якісь висновки, чи не є, але мені здається, що можливості їхні поки що обмежені, принаймні в порівнянні з тим, що сталося 14 січня. Мгм. Здається, що і коли були справді спалені частини доступів, які в них були, Мгм. мені здається, що вони поки що не змогли отримати, повернути доступи або отримати нові доступи в тій кількості, як можна було б порівнювати з тим, що було раніше. Мгм. Самі операції я б розділив по цілях на 3 групи. Перша група – це безпосередньо поширення дезінформації, пропаганди і формування психологічного впливу. І це робиться, як ми бачимо, через дефейси сайтів, це робиться через перехоплення стрімів в медіа і так далі. Друга група – це intelligence, тобто це збір інформації, якраз те, що зазвичай всіма спеціалізованими організаціями проводиться в прихованому режимі. Стосовно нашого супротивника, чомусь він любить це зразу викладати в якісь на якихось форумах, в якісь телеграм-канали. Можливо, це частина лише їхньої активності, а щось безпосередньо не спливає в медіа. Але це так Дуже співпадає з уявленням про зв'язність інформаційної і кіберактивності, так? Тобто зразу бенефіти по всьому спектру треба отримати. Але мені здається, що навіть отримавши доступ до якихось даних, вони декларативно це демонструють для того, щоб підсилити такий інформаційно-психологічний ефект від операцій. Ну і третя група – це операції впливу. І я не можу сказати, що їх не було, наприклад. По той же самий кейс із Industroyer 2 – це операція впливу. Атака на Укртелеком – це операція впливу. Тобто disruption сервісів відбувається в тих випадках, коли у атакуючих є така можливість. Просто там переважна кількість інцидентів, яку ми спостерігаємо, вона пов'язана або з дефейсами і експлуатацією якихось там застарілих вразливостей на веб-ресурсах, які ніхто не обслуговує, або фішинг. Тобто хороших якихось автоматизованих вайперів немає, да? Бо Укртелеком я навіть, умовно, не помітив. Ввечері того дня я дізнався, що було там щось десь просіло в Укртелекомі. Я такий, цікаво? Ні, не цікаво, навіть не став читати. Тобто так от взяти і створити якісь каскадні ефекти, або немає чим, або є, але поки що не розкривається, так? Бо поки що не розкривається, і ймовірність, звісно, є така, що в них там якась присутність існує, яку ми поки що не помічаємо. Зрозуміло. Але так, я весь час кручу це в голові і намагаюся знайти аргументи, а чому це не використовується. Чому поки ні, якщо це раптом має місце. Ну, і, власне кажучи, ту саму думку мають і наші там західні колеги, і все-таки не позбавляються віри в якісь недооцінені можливості ворога. У мене є теорія. Я скажу, як я думаю зараз все, я більше не адвокат дьявола. Мені здається, що російський кібер, він безтолковий по простій причині. Він, як вся російська і совєтська стратегія зовнішньополітична, вона крутиться навколо рефлексивного контролю. Да? Тобто ми спостерігаємо, що робить ворог, адаптуємося і робимо щось. І вони цього абсолютно не стидаються. Тобто, той факт, що вони там знаходяться в постійній конфронтації, реагують на стратегію противника, їх абсолютно вони не комплексують. Тому що широкому загалу цього не видно, він в цьому не орієнтується. Йому головне казати, що ми сильніші за всіх, а що насправді це неправда.
то нікого не цікавить. Саме Все йде за планом. Да. Все йде за планом, да, все розвивається за планом, 6-й місяць. І це, мені здається, просто ще один випадок, так, просто ще один інстанс цього явища. Все, мені здається, так. Подивимося, якщо там буде в історичній перспективі. Влад, з такою теорією мене турбує те, що можливо, вони не мають можливості, да? Але ж це означає, що вони можуть взяти цю можливість у когось, да? У якихось ворожих країн до України і партнерів Росії, скажімо так. Є такі приклади. І чи розглядаємо ми ризики, да, того, що в якийсь момент вони можуть завладіти такою Це в capabilities? кого? В Еритреї? Ну, не тільки Еритрея, в нас є там Китайська такі Народна Республіка, інертні, в Ірану. Китай там. Ще один якийсь Рано вони дрони візблогер в покупають, NSA, там якийсь черговий Сноуден, там чи ще. Понятно, що його багаж уже весь протух, але, типу, що мішає там ще якогось одного завербувати. Понятно, що вони будуть використовувати Хумін для того, щоб розчехлити чужі пенетратори теж. Але ну, будемо сподіватися, що у них там за псяком краще все на Заході, ніж до 2014 Ну, моя думка року. така, чи розглядаємо ми такі ризики, да? Тому що ми повинні дивитися не тільки, що може Росія, да? Зараз, а дивитися те, що там загальний, да? Це, до речі, загальні цікаве ризики. питання. Я можу відповісти. Ми безумовно розглядаємо такі ризики, і ми аналізуємо, тобто CERT.UA проводить атрибуцію тих інцидентів, які трапляються, і ми бачимо плюс-мінус статистику, в тому числі по акторам, з якими ті чи інші речі можуть асоціюватися. Поки що переважна більшість атак асоціюється з Російською Федерацією, там і частина з Республіки Білорусь. І нам час від часу задають питання, чи ми бачимо якусь координацію між акторами з цих двох країн та з іншими акторами, і поки що можу сказати, що ми її не помітили. Звичайно, ми бачимо активність тих країн, які ви назвали вже, але мені здається, що вони поки що демонструють Нормальний стандартну практику keep an eye on Ukraine, і їхня активність не виходить за пороги звичайної. І тим більше ми не можемо говорити про якусь наявну координацію. Але це не привід розслаблятися, бо зі збільшенням успіхів України на полі бою ситуація щодо залучення інших акторів теоретично може мінятися. І для нас це може бути неприємним сигналом, але мені чомусь здається, що цього не має статися. Будемо довіряти твоїй інтуїції. Так, що вже все, забити останній цвях в труну цього питання. Взагалі, якась координація, її видно? От була теорія у когось, у Грака, по-моєму, що типа Deface і Viper на старті в 14 січня, так, і геп між ними був через те, що робили це білоруси і росіяни в синхронізації, але синхронізація міжнародна, вона виявилася ще гірша, ніж синхронізація міжвідомча, яка страждає від всім нам відомої конкуренції, так, культурної, між усіма можливими правоохоронними і розвідними органами в Росії. І в результаті вийшло, що запланований ефект не наступив, тому що події між собою там на кілька днів в часі були рознесені. От решта кейсів, да, решта спостережних атак, вони створюють аналогічне враження, чи все ж таки вони там чомусь вчаться, і у них є якась спільність в цьому всьому і якась координація? Один з факторів, чому хотілося б вірити в те, що міжнародна координація не матиме успіху, навіть в разі її започаткування, це те, що, власне, всередині Російської Федерації, мені здається, ці умовні башти Кремля не можуть між собою домовитися. І
ми можемо припустити, що актори з однієї організації можуть координуватися навіть там з кінетичними атаками, там з військовим керівництвом. Але припустити, що всі вони будуть між собою координуватися в плані кіберу, мені здається, що це дуже мало ймовірно. А ще більш високий рівень координації. Мені здається, що не в останню чергу це буде залежати від перебігу війни, звісно, але зараз ситуація і інформаційна, і військова така, що навряд чи якась інша країна схоче приєднатися до цього конфлікту навіть в кіберпросторі. По-перше, велика видимість процесів. Ми ж розуміємо, що зараз спостерігаємо сконцентрований інтерес і пильність всіх спецслужб світу до війни, і так само відповідальність за долучення, мені здається, поки ніхто не хоче розділяти, бо сценарій, за яким це розвивається, він, на мою думку, має призвести все-таки до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. І сподіваюся, що в розгляді всіх цих подій там знайдеться місце і кіберзлочин. Чудово. Добре, перед тим, як перейдемо до наступного пункту, я би хотів нагадати усім нашим слухачам, і глядачам, і всім, хто це почує і побачить в записі. У нас є банка, ми її розбивати не будемо, напевно, що десь тиждень після того, як це все публікуємо. І зараз вона вже активна, і на неї вже йдуть розшуки, люди вже донатять. Ми вже збирали трошечки гривень, і ми вам бажаємо приєднатися до списку вельми шановних пані та панів, які це вже зробили. А дізнатися, де це можна зробити, і як ви можете в будь-якому місці, де знайдете нас в соцмережах, в телеграмах, всяких в дискордах і так далі. Там є такий великий QR-код, який там фотографуєте телефоном, а далі він вам розказує, що робити. Дякую за увагу. Інша причина, чому навряд чи кооперація там різних партнерів Росії спрацює в атаці проти України, це те, що ряд західних фахівців стверджує, що Україна зараз має досить ефективний захист від кібератак. Так, наприклад, один з наших попередніх гостей Міко Хюпенен ствердив у своїй доповіді, що Україна зараз найкраща країна в Європі з приводу захисту своїх мереж. І ще тоді можна було б сказати, що це там думка однієї конкретної людини, але недавно також виступив голова GCHQ, Центру урядового зв'язку Великої Британії, в статті і, власне, виразив так само думку, що захист України проти кібератак, якщо не, я так скажу, можливо, не найякісніший, але найефективніший на даний момент в Європі. І чим це обумовлено, на вашу думку? Тому що до цього ніхто не брався робити такі ствердження, а все-таки, якщо голова GCHQ робить такі заяви, так, то вони не безпідставні. Це вже реакція на повномасштабне вторгнення, чи це була якась попередня системна робота? Як ви гадаєте? І те, і інше. Насправді, навіть не сама чисельна в світі українська армія виявилася набагато більш підготовленою, ніж армії інших країн до війни, оскільки ми фактично в стані війни, в стані збройного конфлікту знаходились протягом останніх 8 років. Те саме стосується і кіберу. І кіберагресія, вона, на мою думку, розпочалася з атаки на Центральну виборчу комісію в травні 2014 року. І з тих пір ми постійно знаходимося в тонусі. І початком системних дій держави в сфері кіберзахисту я б вважав все-таки NotPetya. Ця атака спонукала державу приділити більше уваги. Це співпало із
прийняттям закону про основні засади забезпечення кібербезпеки. Це співпало з формуванням кадрового потенціалу в цій сфері, і це співпало з бюджетними асигнуваннями на кібербезпеку в тих розмірах, яких раніше Україна не знала. Можу сказати, що те, що я бачу протягом останніх 2 років, ще до війни, дії щодо покращення стали носити ще більш системний характер, і внаслідок змін до законодавства, внаслідок запровадження нових стандартів безпеки, внаслідок міжнародної технічної допомоги в рамках різного роду проєктів, які сприяли збільшенню наших спроможностей, які сприяли в тому числі покращенню координації основних суб'єктів, які сприяли підготовці спеціалістів. Тому хочеться вірити, що до кіберагресії, незважаючи на досить приголомшливий ефект атаки 14 січня, ми були підготовлені. Про високу ймовірність війни ми були поінформовані і докладали зусиль дуже активних, починаючи з осені, практичних зусиль для того, щоб ми були здатні забезпечити нашу кіберстійкість. Стосовно тих подій, які вже відбуваються протягом останніх 6 місяців, повертаючись до моєї тези про високу інтенсивність дій в кіберпросторі, так само ми демонструємо високу залученість дуже багатьох стейкхолдерів до захисту наших інфраструктур. Перш за все, спеціалістів з приватного сектору. І не секрет, що багато з них поповнили лави як військовослужбовців, так прийшли до нашої служби, допомагають іншим нашим партнерам. Тобто це серйозний приток досвіду з приватного сектору. Це широке залучення можливостей приватного сектору на волонтерських засадах, не тільки в складі основних суб'єктів, а просто в вигляді волонтерської допомоги державі щодо посилення кіберзахисту як в державних, так і в приватних організаціях. Це широке залучення міжнародної допомоги, а вона абсолютно різноманітна. Це і апаратне, програмне забезпечення, це і хмарні інфраструктури, це і threat intelligence, якийсь консалтинг і так далі, тобто взаємодія. Ми зараз дуже багато важливої інформації вчасно отримуємо від наших партнерів. Ну і знов-таки волонтери, які доставляють неприємності нашому ворогу, незалежно від держави, продовжують тестувати на захищеність їхні інформаційні системи, так само послаблюючи атакувальні можливості противника. Ви вважаєте, кооперація між приватним сектором компанії з інформаційної безпеки і державою, вона на даний момент вже вибудувалася досить ефективно? Ну, я вважаю її безпрецедентною. В перші кілька тижнів війни, мабуть, півтелефонної книги так чи інакше зі мною зв'язалися, і я певний тільки зі мною, і запропонувала свою допомогу, чим ми можемо допомогти просто для того, щоб наблизити нашу перемогу. І це продовжується до сих пір. Можу сказати, що не називаючи, можливо, компанію, хоча в свій час це все стане відомо, але нам дуже допомагають наші колеги, друзі по роботі по incident response і по
покращенню кіберзахисту, в тому числі навіть в комерційних структурах, навіть інвестуючи свої власні кошти. І я вже не говорю про міжнародну допомогу. Тобто залученість української кіберспільноти до загальної задачі кіберзахисту нашої держави, вона є надзвичайно високою. Я думаю, добра частка наших слухачів чудово знає ці компанії. І ми також з нетерпінням чекаємо часу після перемоги, коли ми зможемо про всі ці деталі говорити більше предметно. І мені здається, це також підтверджує думку головнокомандувача Збройних сил України пана Залужного, що єдиний реальний шанс України виграти, встояти і виграти – це якщо підніметься вся країна. І, власне, як ми бачимо, так і сталося абсолютно на всіх сферах. Як серед українського народу, так і серед наших закордонних друзів, так би мовити, так завжди, як ви вже сказали, багато охочих зробити свій внесок в інформаційний захист Батьківщини. Проте не кожна ініціатива, так, вона може бути корисною, деякі, можливо, можуть нашкодити. Які будуть ваші поради щодо такого найефективнішого способу допомоги для волонтерів, щоб якось це організувати трошки? Знов таки, я вже говорив сьогодні про те, що допомога в ідеалі має бути адресною. Якщо компанія спеціалізується, наприклад, міжнародно на аналізі загроз, на threat-hunting, на дослідженнях, то найціннішим її продуктом, найціннішою допомогою буде саме Threat Intel. Якщо компанія виробляє якісь рішення з кібербезпеки, приміром, якийсь там EDR, XDR, то очевидно, що потрібно взяти те, що в неї виходить найкраще, і застосувати тут у нас. І таких прикладів насправді дуже багато. Так сталося, що Держспецзв'язку в перші тижні війни вийшло з пропозицією допомоги до всіх, хто цього потребував, не тільки до органів державної влади, а в тому числі для компаній з приватного сектору. І ця пропозиція є чинною. В нас є багато можливостей продуктових, які б могли покращити стан кібербезпеки в цих організаціях, як реактивно, так і превентивно. Стосовно допомоги експертної спільноти, тобто в індивідуальному порядку, так сталося, що більшості пропозицій ми змогли знайти застосування. І це дуже серйозний об'єм роботи для нас, але як у взаємодії з професіоналами спільноти, так і взаємодії з нашими міжнародними партнерами. По-перше, не можна нехтувати пропозиціями допомоги, особливо в часи, коли ми так її потребуємо. До того ж, це в очах світової спільноти створює справжнє уявлення згуртованості проти агресії, боротьба за справедливість, боротьба за ті цінності, які ми захищаємо, окрім власного права на життя на своїй землі. Тому інформаційний ефект від такої допомоги і такого партнерства, він теж є достатньо серйозним. Тому сценаріїв, якогось окремого єдиного сценарію немає. Ми з усіма працюємо адресно і сподіваємось, що ті застосування, які ми знаходимо в допомозі, яка пропонується, вони є достатньо ефективними. Дякую, пане Володимир. Так, аж формат помінявся. Зараз я зберусь. У нас питання є з Ютуба. У нас є питання від аудиторії. Цитую: телекомунікації мобільних операторів в Україні побудовані виключно на китайських продуктах. Те ж саме з відеонаглядом у багатьох державних проєктах.
Чи вважаєте ви це загрозою кібербезпеці? Зразу відмічу, що не в усіх мобільних операторів виключно китайські продукти на мережі, але це суті не міняє. В більшості все ж таки інсталяції ми маємо Huawei і ZTE. Ну, так Китай по дотичній торкнулися, але от конкретне уточнення, чи цей supply chain досить характерний зараз для Безумовно. української медіа, для української телеком-інфраструктури. Він врахований в моделі загроз, і ці ризики це оцінюються. Безумовно, ми усвідомлюємо ці ризики, і там, де є можливість, рішення, які ми не вважаємо надійними, замінюються. Це стосується як телеком-обладнання, так і відеокамер. Тобто цей вектор загрози ми чітко усвідомлюємо. Але я хотів би трішки ширше, повертаючись до питання, яке Руслан вже озвучив раніше. Насправді, ми зараз в дуже цікавих умовах продовжуємо жити. В країні йде війна, навіть в самі гарячі моменти війни, в безпосередній загрозі Києву, українці залишалися зі зв'язком. Я хочу окремо зауважити те, що попри очевидний фокус на руйнуванні інфраструктури зв'язку, надзвичайні ризики, які виникають там під час війни, весь час українці залишалися зі зв'язком. Ми змогли організувати разом з мобільними операторами роумінг між ними, героїчні зусилля персоналу, операторів по відновленню зруйнованої телеком-інфраструктури були надзвичайно ефективними, і відновлення зв'язку відбувалося дуже швидко. А в тих випадках, коли це було неможливо через загрозу життю, все-таки критичні для функціонування країни організації і користувачі були забезпечені інтернетом за допомогою старлінків. І з одного боку і зв'язок не втратив своєї якості, незважаючи на колосальні виклики. До того ж, ми за допомогою старлінків, яких зараз вже величезна кількість в Україні, змогли забезпечити доступ до мережі інтернет, надзвичайно важливий під час війни в самих гарячих точках. І як структури державні, як підприємства критичної інфраструктури, так і громадяни мали змогу отримувати інформацію про перебіг подій, мати можливість спілкуватися зі своїми близькими. Тобто ми не втратили нічого з точки зору державного управління і з точки зору права людини на зв'язок і на доступ до мережі інтернет, на реалізацію свого права, якого окупанти на тимчасово окупованих територіях, на жаль, намагаються позбавити наших громадян. Ось і відповідь на питання, чи зіграла ключову роль в захисті ця історія з старлінками, на яку ми отримали відповідь. Це вражає. Мене найбільше вражає саме, як це сталося, власне, фактично через Твіттер. Мабуть, це тільки перший такий випадок, і тільки українці могли так зробити. Ну, насправді, от щодо взаємодії з нашими партнерами, щодо впливу на колосальні санкції технологічні, які були накладені на країну-агресора, на якраз взаємодію, координацію міжнародної допомоги, мені здається, Мінцифра була надзвичайно успішною і продовжує бути успішною. Тобто
виокремити, хто з українських стейкхолдерів найбільший внесок зробив в нашу кіберстійкість, ну, досить важко. І я хотів би ще раз зауважити на високій координації усіх з одного боку, і з іншого націленість на результат, надзусилля, понаднормову роботу і так далі. І я сподіваюся, що такий наш дух, який, можливо, трошки дещо подібний до духу наших солдатів, до Збройних сил України, він для тих, хто боронить Україну в кіберпросторі, так само стане запорукою нашого успіху і перемоги в цій Першій світовій кібервійні. Nice way to put it, як тут говорять. Yes. А що стосовно допомоги академічних партнерів, да, міжнародних, і особливо з точки зору боротьби в інформаційній війні, боротьбі з пропагандою? Тому що я знаю, є багато research labs, які займаються якраз там боротьбою з дезінформацією, з цензоршіпом, і якось воно не дуже допомогло в цій агресії Росії. Тобто, чи є якісь поради, може, як боронитись від російської пропаганди, і що повинні академіки розробляти і чим підтримувати? Це серйозна проблема, насправді, і якихось універсальних підходів, мені здається, поки не виробили. Так, у агресора ще зберігається можливість поширення неправдивого контенту через найбільші медіаплатформи, але це ітераційна робота з цими платформами. І можу сказати, що вона робиться. Тобто бот-мережі ідентифікуються, вони ліквідовуються. Знов-таки, це серйозна частина волонтерської роботи, адже величезні групи людей активно беруть участь в скаргах і на YouTube-канали, і на Telegram-канали, і на сторінки, через які поширюється неправдивий контент. Тут ми сильно випереджаємо противника, оскільки на нашому боці правда і мотивація. Яке ваше ставлення до ініціативи IT-армія? Ставлюся з повагою. Гарна відповідь. Розумію, що протест підкріплений технологічно мав сублімуватися. І він сублімувався в таку форму. Думаю, це нова сторінка в історії, і в тому числі в історії кібербезпеки, коли така величезна група людей змогла об'єднатися заради спільної мети. Мені, як українцю, простіше про це говорити. Розумію, що діяльність IT-армії викликає багато запитань і неоднозначних суджень у західних дослідників в тому числі. Але відкидуючи всі нюанси, пов'язані з правовими питаннями і так далі, це також боротьба за нашу державу, боротьба за справедливість, і це справедлива реакція на ту агресію, яку зазнає Україна. Я надзвичайно вдячний всім тим людям, які роблять свій внесок в послаблення агресора.
І якщо це робиться в такій формі, яку робить IT-армія, це не може не заслуговувати на повагу. Ви Таке Але, питання. але це волонтерський рух. Точніше питання. Я, якщо чесно, коли це все почалося, давав їм там, не знаю, від сили 2 місяці. Так. Ну, тому що ми раніше таке спостерігали. Хтось нам давав 3 дні. Ні, ну чекай. Це влучне зауваження, проте воно до суті питання має таке опосередковане. Коротше, дивись. Було таке раніше, анонімуси там регулярно хвилями піднімаються, щось там з кимось борються, коротше, щось дамплять, щось викладають. Активізм як явище існує давно. Так, так само давно існують академічні дискусії про те, чи є активізм в кіберпросторі припустимим з точки зору закону, терапири і так далі. Естественно, що активізм в кіберпросторі, який залишається активізмом, він не має спричиняти руйнування. Так? А що це за активізм, що не спричиняє руйнування? Ну, тобто, що ти досягаєш, якщо ти просто пишеш щось в інтернеті, так? Тому тут, по-любому, якась нормалізація цієї діяльності, вона відбудеться. Я думаю, що, ну, може, Римський статут не змінять, але якісь хвилі в академічному середовищі, вони там мають відбутися, вони вже, думаю, відбуваються, тому що, ну, типу, там, повстання народу проти агресії, в тому числі і в кіберпросторі, ну, типу, нормальне собі явище. Але от цікаво мені, чисто з точки зору там керівника, да, досвідом, яким чином, як ти думаєш, цим людям вдається, ну, по-перше, зберігати обсек, ну, досить непоганий, так? По-друге, при цьому все ще там, от, після всіх цих місяців вести за собою цю когорту людей, їх координувати, давати їм вказівки, там, навчати нових. Це чисто на патріотизмі, чи все ж таки, можливо, ми з якимось новим якісним рівнем активізму як явище маємо справу? Ну, по-перше, я маю зовсім поверхневе уявлення про процеси, які відбуваються в IT-армії. Мені тут думка експерта, скоріше, цікавить, ніж... По-друге, все-таки там, аналізуючи телеграм-канал і аналізуючи діяльність, і в тому числі ті цілі, які обираються, і методи впливу, вони достатньо прості. Тобто DDoS-атака – це достатньо простий механізм здійснення впливу, який доступний масам. Сама технологія трансформації DDoS-атак з бот-мереж на цілеспрямовану активність мас людей, ну, це достатньо цікавий кейс. Але як вся Україна продовжує активно брати участь в обороні, так і думаю, що переважна більшість людей, які залишилися з IT-армії України, так само підтримують високу мотивацію. Думаю, що це не в останню чергу досягається тим, що сам процес процес залучення, вимоги до експертизи цих учасників і високий рівень технологічності, ну, от ці фактори, вони значно сприяють тому, щоб діяльність як спільноти в цілому, так і кожного учасника була помітною і була ефективною. Тобто це такий вже промисловний масштаб, насправді максимально спрощений, і тому дозволяє залучати широкі маси людей, постійно вдосконалюючи свої інструменти, комунікації і так далі. Там стосовно IT-армії є трохи критики, да, з точки зору ефективності. І я бачу, в нас є питання в Ютубі якраз про те, що там дідосили і наші власні вебсайти, і все таке, да, через некоординацію. Чи є якісь поради, да, можливо,
що не робити, да? Що не щоб робити не IT-армії? нашкодити. Я Да, тут щоб не швиденько, нашкодити. я швиденько встрягнув щодо того, що там написано, армія Дідосом там ледь не поклала українські мережі. Тут таке, ми ж знаходимося в стані війни, а подивіться на статистику дружнього вогню серед воєнних операцій Сполучених Штатів. І, ну, власне, це підпадає в ту саму категорію. Так, пане Вікторе. Абсолютно згоден, Руслан. Да. І Так. дружній вогонь, він так само можливий і в кіберопераціях. Я був здивований свого часу, дізнавшись зміни у відсотках втрат через Friendly Fire в Joint Operations НАТО, там, Forces і так далі. До і після 91-го року, коли вони почали розгортати там цю концепцію мережевих війн, да, що типа там joint, всі операції різних родів військ, всі Combined Arms Operations, вони там вийшли на новий технологічний рівень. Ну, знову ж таки, тому що Штати придумали це, розвинули як технологію, коротше, там Lockheed Martin, BAE, там оці всі задеплоїли, коротше, стало працювати. З 40 до 19. Це капець. Ну, 19 – це теж немало. 19 це зараз вважається приємним. Втрат від, ну, blue on blue. Це неймовірно. Єдині роди військ, які уникають цього дуже системно, це морські котики. От. О, глядіна летить. Вот. Все решта, це 19% вважається цілком собі, ну, прийнятно в високій операційній інтенсивності на полі бою. Ще таке хороше питання тут було з приводу, чи бути українській кіберармії, тому що, так би мовити, зараз волонтерський пентестинг ворожих мереж, так, він поза умов війни, в мирний час, так, він трошки ніби як поза законом. Тому чи є якісь... Трошки ніби як. Чи є якісь плани в майбутньому це, не знаю, легалізувати, правильно так сказати? Ну, це не плани, Привести в це правову виконання площину. указу президента, насправді. Тому Нагадай, будь ласка. є не тільки плани, є Історія. практичні кроки в цьому напрямку. Так що кіберсилам України бути, очевидно. Супер. Ви досить давно вирішили піти у державний сектор. Які ваші враження від того, як ви пропрацювали там якийсь час, зараз тим паче під час війни? Чи справджуються ваші очікування так від того, що ви планували втілити? Плюси, мінуси, підводні камні. Ну, насправді, не дуже давно, я всього лише 1,5 роки, трошки більше, ніж 1,5 роки перебуваю на посаді, і там прийняття рішення перейти з бізнесу, залишити бізнес і перейти на державну службу, воно теж не було простим. В той же час мені дуже подобається моя робота. І зараз, особливо під час війни, розуміючи те, що твій особистий внесок в нашу обороноздатність, він є важливим, ну, воно мотивує. Воно мотивує. Чи були в мене якісь сюрпризи і розчарування? Ні. Я в тривалий час взаємодіяв з державним сектором. У нас було дуже багато замовників з державного сектору, тому я чітко усвідомлював як стан кіберзахисту, так і процеси, які тут відбуваються, зокрема, які процеси в Держспецзв'язку. І розумів, як це покращувати. Можу сказати, що нам це вдається, на мою думку, але висновки буде робити суспільство. Можливо, не зараз, а трошки згодом. Звичайно. Але в той же час
я бачу вже результати нашої діяльності, і це не діяльність там окремо взятої людини. В нас в Держспецзв'язку працює команда дуже досвідчених управлінців, які об'єднані єдиною метою зробити і службу, і Україну краще, і вони дуже різноманітним професійним досвідом, життєвим досвідом володіють, але нам, мені здається, в команді вдається досягати синергії і просуватися дуже швидкими темпами. Мені здається, це моє враження просто таке, що з 20-го року дуже швидко йде час, і здається, що це було дуже давно, хоча насправді всього так 1,5-2 роки тому. Дуже дякуємо за вашу роботу. Як ви бачите, на ваш погляд, як ви бачите диджиталізоване майбутнє України після перемоги? Чи будуть якісь системні зміни, чи будуть якісь Вже еволюційні прям зміни? вау, коротше. Треба було Це не- читати перелік питань перед епізодом. Це не в останню чергу залежить від результату, з яким будуть досягнута ця перемога. Для мене ідеальний сценарій закінчення війни – це сегментація агресора, скасування ядерного статусу цієї держави, демілітаризація, зміна політичного устрою, повні репарації, повернення територій. І в такому оптимістичному сценарії можу сподіватися, що там переважна більшість загроз для українських інфраструктур інформаційних зникне сама собою. В це хотілося б вірити, але можливі інші сценарії. Тому якщо нам вдасться досягнути конвенційного миру, але агресор не позбавиться своєї мети знищити Україну, то можна очікувати на ще більше ризики в кіберпросторі. Тому за такого сценарію ми повинні будемо зважати на ці ризики. Але іншого шляху немає. Цифровізація нашої держави – це шанс потрапити до спільноти розвинених країн. І стандартні підходи, економічні, нарощування виробництва і так далі, які довели свою ефективність в багатьох країнах світу, на жаль, є достатньо інертними. Зараз нові часи і нові можливості, які надають інформаційні технології. Мені здається, що ця стратегія, вона обрана правильно, і за умови правильної реалізації і підтримкою в суспільстві вона справді може привести нас до успіху і мети за набагато коротший час, ніж це відбувалося без цифровізації. Тобто це є трендом, який є в усьому світі, тому це не можна, немає сенсу обговорювати. Але питання фокусування і пріоритизації в порівнянні з іншими галузями економіки, воно може значно прискорити наш розвиток. Разрешите накинуть. Лопаткою, будь ласка. Якось тихо сидимо, без мордобоя. Дивіться, я намагаюся вивчати взагалі, як справи з цим на Заході. Зокрема, пригоди моїх рідних не дають мені покою. Я вже просто, живучи в Україні, забуваю, наскільки це колись було важко там перевести гроші з карти на картку, чи там розплатитися телефоном, чи показати там в ньому ID і так далі. І
так, Європа, Штати, там всі західні країни, вони помірно цифровізуються, проте темпи, якими йде Україна, вони, зрозумійте мене правильно, я не кажу, що це добре, так, але ці темпи, вони, мені здається, досягаються в першу чергу через те, що у нас немає достатньої зарегульованості і інституціалізації багатьох процесів. Тому що оцей менеджерський капіталізм на Заході, так, в якому вже дуже давно не робиться нічого нового, окрім ситуації, коли це стартап, так, він такі процеси сповільнює. От зараз вони трошки потихонечку розчехляються. Оцей от Science and Chips Act, да? Неймовірне вливання просто колосального об'єму бабліща в те, щоб щось нове розробити і замінити ризиковані supply chain елементи там в Китаї, в Індії і так далі. Да? Розробити своє, щоб повернути це виробництво назад в Штати. Воно показує, що вроді як там трошки воно розуміння змінюється. Але ну, з моменту створення агенції по регулюванню діяльності атомних електростанцій в Сполучених Штатах не було побудовано жодної електростанції атомної в Сполучених Штатах. Тобто от вони беруть, доходять до якоїсь точки, коли треба щось зарегулювати, вони зарегульовують настільки, що воно просто не відбувається. Нові хайвеї не будуються, нові міста не виникають, старі зникають. Так? Тому що ви можете називати там мені Безоса, Маска, там Цукерберга і ще там з 5 людей, які володіють більше ніж половиною відсотка компанії і при цьому нею керують безпосередньо. Проте це ну, одиниці. І вони унікальні, ці одиниці. Це щасливчики, які стали собою там через дуже багато екзотичних обставин, які склалися. Так? І вони в кінці з чим закінчують? Тим, що все рівно передають компанію там в паблік статус, уходять на пенсію і нею керують НБА, коротше, які роблять так, що компанія робить от цю магію і нічого не міняє. Все працює, нічого не міняє. Таким чином компанія перестає займатися інноваціями і так далі. В Україні склалися історичні обставини таким чином, що в один момент просто все помінялося. І країна, яка стратегічно йшла в бік оцієї європейської зарегульованості, вона стала так на паузу і подумала, а чому ми паримось? Знаєш? І почала все робити об коліно, умовно. Так? Все робити досить ну, так, амбіційно, агресивно і незважаючи на дуже багато умовностей. І тому робити ефективно. Я не кажу, що це добре. На великій дистанції це, можливо, навіть дуже багато. Але цьому успіху, я думаю, що от ефективності і інтенсивності цього прогресу, загальному успіху, ось такою зміною принципової позиції керівництва ми завдячуємо. А потім війна. Війна – це взагалі штука, яка ну, дуже кардинально все змінює. Мито на ввіз автівок відмінити за нефіг. Пожалуйста. Ввозьте скільки хочете, перемальовуйте в піксель, відправляєте на 0. Так? Старлінки легалізувати, ввозити, ліцензувати, коротше, взагалі не паритись. Пожалуйста. Що ще? Що ще помінялося? Слухай, в тебе якийсь дуже поганий накид. Чому? Це не Чому? накид. Дивись, це не накид, тому що все добре. Дивись, тому що я вважаю, що це ознака... це не кінець. Це не кінець. Тобто все змінюється. Давай то зробимо так з плеча, коротше. Хопа, порубали, і йде. І от ми приходимо в Європу. Я не думаю, що ми інерцію позитивної цього процесу змінимо щось в Європі. Скоріше за все, Європа нам наставить тут флажків і скаже, ось це обмеження, в них тепер живіть. І на цьому наша героїчна диджиталізація щонайменше уповільниться. А от тепер я накину. Мені здається, що кількість так чи інакше переходить в якість. І стартапи, які виникають насамперед завдяки яскравій ідеї, стають єдинорогами, після того стають лідерами ринку і обростають всіма атрибутами великих ентерпрайз і глобальних провайдерів. Це природний шлях. Тому якщо точніше, коли ми станемо повноправними членами Європейського Союзу з усіма нашими напрацюваннями в сфері цифровізації,
якщо ми будемо здатні якісь нові бачення і підходи принести в європейську родину, то ну, це вважайте як придане таке у нас буде. У мене А, сумніви дуже великі щодо цього, тому що здається, що нас скоріше очікує доля Ізраїлю, бо в ліквідацію суверенітету Російської Федерації я не вірю, принаймні за мого життя, так? А тим не менше і сегментацію. Тому я думаю, що загроза буде довго, і профіль ризиків буде схожий на те, що в Ізраїлі, а в Ізраїлі не член Євросоюзу і навряд чи колись буде. Що він має бути мобільним і дуже самостійним в прийнятті таких рішень. Ну, мені здається, що достатньо передчасно обговорювати перспективи, адже ми Згоден. здобули статус кандидата, і це є частина Очевидно. нашої конституції. Якщо народ України обере якийсь інший шлях колись, ну це виключне право народу України. Мгм. Але я думаю, що будь-які рішення вони так чи інакше будуть диктуватися його певними обставинами. Я підштовхую до вопроса ребром, да? Чи здатна буде Україна на інерції цього всесвітнього захоплення змінити Євросоюз собою? Я думаю, що Україна в будь-якому разі буде дуже серйозним і впливовим гравцем. Угу. Очевидно, що існуючи вже в європейській родині правила гри, накладуть і на нас чимало обмежень. Угу. Але я сподіваюся, що, власне, це і було метою. Ми є європейцями не тільки географічно, ми є європейцями за духом, за суттю. Угу. І відокремлювати себе, якось ізолюватися і будувати таку навколо себе якийсь рів з крокодилами, мені здається, що буде хибним. Тому якраз я абсолютно в цьому плані оптиміст. Я вважаю, що кооперація, колаборація, єдність це запорука успіху. Тобто спільно завжди легше, ніж поодинці. І повторюся, не в останню чергу, а можливо і в першу, буде все-таки залежати від результатів війни, з якими позиціями сторін, всіх без винятку, ми прийдемо до нашої перемоги. Мені здається, Україна вже... Мені здається, що нашого такого піднесення, нашої мотивації буде достатньо змінити на краще процеси в Євросоюзі, особливо зважаючи на те, скільки там наших друзів, скільки країн мислять з нами однаково. Тобто ми з нашими можливостями, потребами і з нашими ідеями точно ми не будемо одинокі. Угу. Питання буде в тому числі, наскільки ми зможемо ефективно своїми ідеями запалити інших. Але що та підтримка, яка вже існує серед серйозної низки країн Європи, мені здається, цю задачу має суттєво спростити. Так, мені здається, це питання не чи, а наскільки Україна зможе змінити. І мені здається, вона це вже робить, бо ми трошки забуваємо про альтернативу, яка могла би бути. Альтернатива могла би бути така, що ЄС каже, це не ЄС, це не НАТО, це не наші проблеми. І от тоді він би зовсім не змінювався. Але і Росія на це розраховувала однозначно. Але ми сталося платимо трошки за це інакше. дуже велику ціну. Так. Безсумнівно. Пане Віктор, хочемо поважати ваш час, і тому хочемо на завершення спитати, чи є у вас щось додати і чи сказати нашим слухачам.
або порадити? Всі поради щодо персональної і корпоративної кібербезпеки можна знайти на інформаційних ресурсах Держспецзв'язку, в нашому телеграм-каналі, на нашому сайті, на ресурсах CERT.ua. Тому я особливих порад давати не буду, крім того, що за можливості дотримуватись того, що ми публікуємо, оскільки це вже суттєво збагачено тим експертним досвідом, якого наша служба набула під час війни. Це раз. Стосовно переконаний залученості всіх професіоналів ринку, які нас слухають до допомоги в забезпеченні кіберстійкості, хочу висловити величезну вдячність і хочу зазначити, що наша служба є максимально відкритою і вислухає і знайде застосування всім пропозиціям. Заклики об'єднуватись, мені здається, зайві, бо ми вже об'єднані і рухаємось далі. Я хотів побажати нам всім успіху, витривалості, віри в перемогу і в те, що вона станеться якнайшвидше. А головне – розуміння того, яку країну ми побудуємо після перемоги. І мені здається, що це буде дуже, дуже щаслива історія. Слава Україні! Слава Україні! Героям Героям слава! слава! Героям слава. Пане Вікторе, дякуємо за ваш час, дякуємо за всю пророблену роботу, за всю роботу, яка ще зробиться. Ми хочемо нагадати, що у нас є баночка, на яку ми збираємо допомогу для Збройних сил України. Посилання на неї ви можете знайти в усіх чатиках, описах до епізоду, де завгодно, де ви знайдете цей епізод. І працюємо далі на перемогу. Дякую вам. Дуже дякую за участь. Було Дуже дуже дякую. інформативно і інтенсивно, і оптимістично місцями. Чим далі, тим складніше шукати джерела такого запального оптимізму. Там стриманий оптимізм, він є, тому що, очевидно, є результати, є прогрес, є підтримка. Хочеться якось надихнутися. Я сподіваюся, що цей епізод надихне багатьох, не тільки мене.